істину, святий ти Боже, і слушно славити та все твоє сповіття. Це важливо заходу, віка розгадано імені чисто жертву. Посмиренно благаємо тебе, Боже, освяти святий Богом ці тебе. Господи нашого Ісуса Христа, за віння Котрого ми завершуємо ці тайне. І їжте з того всі, це є тіло моє, котре за вас буде передане. І пийте за їх всі, це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котре за вас за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на віки сповіки. Святого Святого Суп'яття, очікуючи блаженну надію і пришестя нашого Спасителя Ісуса Христа. Отворіть царство і сила і слава. Господи Ісусе Христе, ти сказав своїм апостолам, мир залишаю вам, мир віддаю вам. Не зважай на наші гріхи, але на віру свою церкву. І згідно з твоєю волею благовій давати миром та єдністю, котрі живеш і церкуєш на віки вічні. Отже, нам святий
Nie bali się o tych 7 chlebów.
дав нам поживу, дав своєму людові, алілуя. Последние дни. И вот Иисус открывает тайну самого себя, открывает таким образом, когда Он делает преломление хлеба. Это название Евхаристии. Хотя на самом деле не знает, наверное, Иисус не совершал Евхаристии с этими учениками, но главное, что они узнали Его преломление хлеба. Это знак. Это знак, который открывает нам тайну. Действительно, Иисус среди нас. И тоже, когда мы смотрим на сегодняшний день, мы постепенно открываем
тайну, тайну і вечерю. Ми відкриваємо ще раз для церкви, для нашої общини, лично для самих себе, слова, які сказав Ісус, коли взяв в руки хліб і коли взяв в руки чашу з вином. Тоді сказав: «Сіє є моє тіло, сіє є моя кров Нового Завета». І треба підчеркнути, що дуже важливим являється те, що сказав Ісус. «Сіє є». Це значить присутствие Бога Еммануїла між нами. Це тайна Євхаристії. І що би ми не сказали, що би ми не питали взагалі розказати і зрозуміти, в чому суть того таїнства, ми можемо сказати одно. Бог возлюбив нас до конца, а дав своєму Сина Єдинородного ради нашого спасіння. І кров, яку Он пролив ради нашого спасіння, це кров, вона тече в наших венах, тоді, коли ми приймаємо причастие. Можна сказати більше, коли ми дійсно готові з чистим серцем приходимо до Ісуса, коли ми приймаємо Його тіло і кров, ми приймаємо Ісуса. Тоже перед причастием мы говорим, что мы недостойны. Святой Иоанн Мария Вианей, священник, который умер в 1859 году во Франции в Азии, он очень часто в своих проповедях говорил своим прихожанам. Говорил, например: «Вот вы говорите, что вы недостойны Евхаристии. Да, и вы, я недостойны Евхаристии, но все так вынуждается». Поэтому мы каждый раз, когда приходим на Святую Невесту, мы, в принципе, должны принимать причастие. Потому что Святая Невеста без причастия – это просто как будто самый хороший, любимый человек пригласил нас на встречу. А мы не хотели с ним разговаривать, не хотели просто принимать участие в его радости и в нашей радости. Пусть это стояние поможет нам еще раз открыть эту правду, когда я принимаю причастие, когда говорю «Аминь». Это значит верно и истинно. Это значит: «Иисус, я, хотя я не достоин, я нуждаюсь в тебе. Аминь». Thank you.
серед апостолів, котрий вдовжив глибокої страсті. І тому, слуховуючи слова Євангелія, написані з ним, ми розуміємо певні символи і значення, які він хоче нам казати. Продовжаючи сьогодні на таємницю Євхаристії, тобто над присутністю Ісуса Христа в таємстві, Ісус створює перед нами образ виноградника. Виноградника, який є вибраний, який оточений є особливою любов'ю Господа, і як добре ми розуміємо, що це образ народу виправи. Але також це образ, образ церкви. Це образ кожного з нас, тому що ми є виправи Богу. Для того, щоб перебуваючи в ньому, перебуваючи в цій єдності, щоб друг нам сьогодні говорить, що їм розв'єднана з виноградом може приносити вибір. Так само кожен з нас, єднаючи з Ісусом в таїнстві Євхаристії, може приносити гідні плоди. Цими плодами, як ми сьогодні чуємо, апостол Іоанн говорить, що є виконувати Божі заповіді і бути вірними ученням Ісуса. Може сьогодні до свого виноградника Господь приходить на те, щоб знайти плоди. Ми чули в Євангелії, що одного разу Ісус, працюючи, підійшов до Сикомору і шукав на ній плодів, і не знайшов. І прокляв дає життя вічне. Дай, щоб ми часто приймали тебе в святому причастні і з'єднані з тобою приносили вічні плоди, котрі живеш і царуєш на віки вічні. І Сина, і Святого Духа. Thank you.
ти схований, але люблю тебе і шаную, шаную. О Ісусе, в хлібі ти прихований, моє серце тебе чує, під заслоною ти схований, але люблю тебе і шаную, шаную. Нехай буде прославлений Бог. Нехай буде прославлений Бог. Нехай буде прославлений Святе ім'я. Нехай буде прославлений Його Святе ім'я. Нехай буде прославлений Нехай буде прославлений Ісус Христос, істинний Бог і істинний чоловік. Нехай буде прославлений ім'я Ісуса. Нехай буде прославлене Пресвяте серце Ісуса. Нехай буде прославлена дорогоцінна кров Ісуса. Нехай буде прославлений Господь Ісус у Пресвятому таїнстві ліхтаря. Нехай буде прославлений Святий Дух Утішитель. Нехай буде звеличена Богородиця Пресвята Діва Марія. Нехай буде звеличене її святе і непорочне зачаття. Нехай буде звеличене її славне взяття на небеса. Нехай буде звеличене ім'я Марії, Діви і Матері. Нехай буде звеличене ім'я Марії, Діви і Матері. Нехай буде звеличений святий Йосиф, її пречистий обручник. Нехай буде прославлений Бог в ангелах і святих своїх. Господь з вами. І з Духом Твоїм. Просимо всемогутнього Бога Отця, щоб поблагословив святих дітей, як наш Господь Ісус Христос. Благослови їх, коли ходив по Палестинській землі. Просимо, щоб прийняв наші молитви і прославлення. Небесний Отче, від дорогого Сина наш Господь Ісус Христос обіймав дітей, плани голої руки, благословляй. Просимо тебе берегти святих дітей і до святого зла. Він жерело життя.
Господи, далеко. Господу хвала, святе Його ім'я. Господу хвала, інше. Что делаешь?